Львовские волонтеры изготавливают антисептики. В ближайшее время их раздадут местным больницам и жителям города. Активисты нашли два простых рецепта и поделились ими с нашими корреспондентами. Сегодня найти антисептик в продаже практически нереально. Но его можно сделать в домашних условиях. Все ингредиенты доступны. А рецепт рекомендован Всемирной организацией здравоохранения. Он довольно простым. Сюда входит 300 мл спирту, 100 мл води и 25 мл глицерину або його замінника. Ще для запаху ми добавили трішки ефірної олії лаванди. Ще один простой рецепт антисептика – так називаємий гелевий. Для його виготовлення понадобиться тільки спирт і гідрогель алоє. Консистенція приблизно 2/3 спирту плюс 1/3 цього гелю на самому початку. Після того, як ми її десь хвилин 15 помішаємо, ми дамо ще трошки цього гідрогелю і в кінці у нас консистенція вийде приблизно ось така. В ближайшее время волонтеры планируют приготовить как минимум 20 литров антисептика. Средства отправят в государственные медицинские учреждения и больницы, а также раздадут людям на улице. Мы, по-перше, с волонтерами щиро відгукуємося на будь-які заклики відділу соціального захисту, а також інших міських структур, які просять про допомогу, і в майбутньому будемо виготовляти дані антисептики. Львовські волонтери також планують шити маски і защитні біокостюми. Юлія Біль, Вадим Дмитрів, Львов, твій дом.